Крайзнавчий музей озброївся японськими мечами, французькими шаблями та африканськими сокирами, антикварну холодну зброю та монети Кримського ханства і Римської імперії 4-6 століття передали музею працівники Служби безпеки. Все це знайшли прикордонники в одному з купе потяга Кишинів-Москва рік тому. Після судової тяганини та експертиз тепер конфіскат – музейний експонат. Спецслужба поповнила антикваріатом Вінницький музей. Японські армійські і морські мечі 30-х років, африканські сокири та зброя гвардії англійського короля. А ще старовинні монети, датовані 3-м століттям. Все це конфіскували прикордонники. Вони були вилучені в міжстильовому просторі одного з купе поїзду Кишинів-Москва. Тобто хтось намагався перевезти це, скоріш за все, з Молдови транзитом через Україну до Росії, скоріш за все, до приватних колекцій. Конфіскувати на користь держави і передати у фонд краєзнавчого музею – таке рішення виніс Вінницький міський суд після року експертиз та судової тяганини із пошуком власника колекції. Здійснюємо дуже важливий акт – це юридична передача до нашого музею. Уся зброя визнана такою, що має історичну та культурну цінність. Серед унікальних – ось цей англійський палаш кінної гвардії англійського короля. Це безпосередньо охорона короля. Вироблявся цей палаш англійською фірмою, яка працює з 1750 року і працює по сьогоднішній день. Палаш зроблений у континентальному, як пишуть в Англії, стилі, тобто латунна гарда із масивним боковим щитком, на якому розміщено герб. Ні до того, ні після того англійська гвардія таких палашів не мала. Вони, як правило, користуються палашами із сталевою гардою. Аби зброя не заіржавіла від жирних людських рук, її працівники музею беруть рукавичками. Це меч народів Акан. Такими мечами, як парадними, так і бойовими, бойові були дещо більші за розміром і заточені, користувалися в державі Ашанті. Африканській державі, яка контролювала територію сучасної Гани з 1701 по 1896 рік. Також музей збагатився і монетами Кримського ханства та Римської імперії 4-6 століття. Вони в гарному стані, деякі потребують реставрації, і після того буде точно уточнені взагалі, що це за монети. От саме на монетах, там номерочок ми бачимо, там написано «Петр». Тобто це вже говорить про те, що це монети Петра І. Тим паче чеканилися вони з прута срібного. Це був просто не прут, який нарізалися такі металеві, і ставилися як печатка, як штамп. І от таким чином з'являлися оці копійки. Ціну нової колекції спеціалісти музею назвати не беруться. Лише припускають, потягне на десятки тисяч доларів. Усю зброю запакують в поліетилен та заховають у спеціальну шафу. Буде проведено і наукове вивчення, і науковий опис, і огляд фахівцями-реставраторами, що вона вимагає. Можливо, ми вже бачимо дещо реставрації, деякі зразки консервації, але вона безцінна. Безцінна взагалі своєю історичною цінністю, що це 19 століття, більш ранній період. Побачити нову колекцію зброї та монет вінничани зможуть 18 травня. До свого професійного свята музейники влаштують виставку. На ній презентують усе, що їм подарували за роки існування краєзнавчого. Щороку його фонди поповнюються 3 тисячами музейних експонатів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».